Три тижні тому поруч із багатоповерхівкою на вулиці Стуса, 40, розібрали бруківку. На запитання мешканців робітники відповіли, що на цьому місці буде зупинка громадського транспорту. Мешканка будинку Ольга Дериба каже, що і вона, і сусіди проти, адже в будинку проживає багато сімей із малими дітьми. Це буде дискомфортом перш за все для них. Про побудову зупинки їх не попереджали. Для нас, як для батьків, щоб уберегти дітей, тому що самі розумієте, що це є досить так шум, машини, гам. Цілковито проти зупинки, яка буде знаходитися прямо біля 3 метри від мого під'їзду, яка буде створювати дуже багато шуму, пилу. Діти не будуть мати права вибігти навіть погратися тут. Мешканці будинку зібрали підписи і звернулися з клопотанням у міську раду, щоб зупинку перенесли. Проте жодної відповіді не отримали. Адвокат Мирослава Анюк надіслала адвокатські запити у департамент містобудування, архітектури та культурної спадщини, міську раду і Держархбудконтроль. Для чого це робиться? Тому що коли буде офіційна відповідь, чи буде тут ця зупинка, чи буде вона подвійною, чи одиночною, чим це передбачено, яким рішенням, тоді вже можна буде щось говорити і робити далі. Мається на увазі вирішувати справу, як чи в позасудовому порядку, чи в судовому. Заступник міського голови Микола Вітенко розповів, що за адресою Стуса, 40, транспортну зупинку не будуватимуть. Там проведуть ремонт дороги. Випадково я був на цій адресі Стуса, 40. Ну так там ремонт дороги, там нічого ніхто не монтує. Не знаю, хто там що казав, але Стуса, 40, там ремонт дороги і ніхто ніяку зупинку не робить. Лідія Середюк, Ігор Струк, ЮА, Карпати.